Наступні кроки у цифровізації країни – запровадження електронного акцизу. Про це в ексклюзивному коментарі для 7-го каналу повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Тому запускаємо до кінця року пілот, ну, зараз розробляємо систему, там також буде великий антикорупційний ефект. Ну, наступні плани, що стосуються медичної сфери, ми дуже хочемо кабінет пацієнта в додатку «Дія», на порталі «Дія», для того, щоб кожна людина розуміла, хто і пам'ятала, хто сімейний лікар, щоб можна було змінити там або взагалі стати клієнтом сімейного лікаря. Федоров також нагадав, що цього року держава запровадила антикорупційні зміни в будівельній галузі, коли ліквідувала ДБІ і створила єдиний будпортал «Дія». Тепер забудовник може навіть ввести будинок в експлуатацію онлайн у кілька кроків.